Сьогодні день був дуже продуктивний. Ми обмінювалися мненнями, своїми наработками. Буду краток. Якщо хтось розглядає якісь альтернативні середи розробки під Android, можу пропонувати флешбілдер. Розробляється легко, добавляється удобно, працює отлично, ну, починає з версії Android 2.2. Так що впереді планшети, мультитач-панелі, телевізори, і все це відео, флеш буде красиво і полезно. Вкратце суть можна? Ну, підходи, покажу, розкажу. Все, спасибо. Кому цікаво, підходять. Я за всією фразою зрозумів, тільки підходимо, смотримо, чесно кажучи. А ще є хтось готовий презентувати?